да. На Днепре сегодня вот крещение. Так. Здесь рядом яхт-клуб. Место очень такое интересное. Так, а може б ви стали, ми ж будемо на схід, ви отак знімати, отсюда. Так ви будете... Лучше отсюда, тому що від сонця. Так, дивіться, так. Отсюда, якщо отсюда знімати, отсюда, на нас, так. Сонце буде... А, потом же буде, потом будем розвертати, да? Ну, хорошо, ви лучше знаєте. Давайте так от лучше, да. Ви лучше знаєте, так що дивіться. Ні, ти дивишся, ти, я напротив тебе стою, ти дивишся на схід. Так. І я теж на схід. Я теж на схід. Тому що... Господи Боже, поможи. Благословенне царство Отця і Сина і Святого Духа нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Мирі Господу помолимось. Господи, помилуй. За мир з неба і спасіння душ наших, Господу, помолимось. Господи, помилуй. За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх, Господу, помолимось. Господи, помилуй. За Богом бережену Україну нашу, за владу і військо її, Господу, помолимось. Господи, помилуй. Щоб освятилась вода ця силою і дійством, і сходженням Святого Духа, Господу, помолимось. Господи, помилуй. Щоб була послана їй благодать визволення, благословення Іорданське, Господу, помолимось. Господи, помилуй. Щоб зійшла на воду цю очисна дія Пресвятої Троїці, Господу, помолимось. Господи, помилуй. Щоб через сходження Святого Духа просвітилися нам світло розуму і побожності, Господу, помолимось. Господи, помилуй.
щоб стала вода ця на відігнання всякої напасти ворогів видимих і невидимих. Господу помолимось. Господи, помилуй, щоб сподобився нетлінного царства мій охрещений брат Андрій. Господу помолимось. Господи, помилуй, щоб з'єднався він з Христом Богом нашим і став причасником смерті і воскресіння Його. Господу помолимось. Господи, помилуй, щоб зберіг він одежу хрещення і дар Духа чистим і непорочний в день Христа Бога нашого. Господу помолимось. Господу, щоб вода ця стала для нього купілью другого народження на відпущення гріхів та одежею нетління. Господу помолимось. Господи, помилуй. Слава тобі, Господи, слава тобі, слава тобі, слава тобі, слава тобі. Алілуя, алілуя. Сам чоловіколюбце царю, прийди і нині через сходження Святого Духа і освяти воду цю. Слава тобі, Боже, слава тобі, слава тобі, слава тобі, слава тобі. Алілуя, алілуя, алілуя. Благословен Бог, що просвітлює, освячує всяку людину, яка приходить на світ і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Юлій, дайте, будь ласка. Так. Юлій. Алілуя. Помазується раб Божий Андрій єлеєм радості в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Так, коли помазують груди, промовляється настілення душі і тіла. Коли помазують вуха на слухання віри, на слухання Слова Божого. На слухання Слова Божого в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Коли помазують руки, руки твої сотворили мене і порятували мене. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Так, коли помазуєш ноги, щоб ходив він стопами заповідей твоїх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ти тоді отрікався від дьяволу. Ще раз. Чи відрікаєшся ти від сатани всякого діла його, всіх слуг його і всякого служіння йому і всієї гордині його? Чи відрікаєшся ти від сатани всякого діла його, всіх слуг його і всякого служіння йому і всякої гордині його? Чи відрікаєшся ти від сатани всякого діла його, всіх слуг його, всякого служіння йому і всякої гордині його?
Петя, рабочий Андрей. Давай. Так, рабочий Андрей во имя Отца. Отца, давай. Отца. И Сына. И Святого Духа. Аминь. Слава Богу. Слава Богу. Слава Богу. Дякую. Дуже дякую. Дякую. Хто буде вірувати, хреститься, спасенний буде. Аминь. Аллилуйя. Слава Богу. Слава Богу. Так что можно поздравлять новокрещенного, да, Андрея. Аминь. Отец Алексей, спасибо, да, слава Богу. Да, Господи, благослови его, Господи. Да. Чтоб он ішов дорогою праведности, Аминь. Господи. Храни его, постав своих ангелов возле него. Охороняй його, його майбутню сім'ю, його майбутніх діток, його внуків і благослови його по тисячі родів. Так. Ти сказав, благословляй, благословлю по тисячі родів любящих мене. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь. Амінь.